Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну, ви в курсі, що сьогодні точно буде одна з таких, але сьогодні вона прям дійсно буде точно така. Тому що у нас сьогодні гість, якого, ну, от, як показує практика, дійсно наша аудиторія, тобто ви дуже любите. От, і, ну, я сам його люблю, бо його цікаво послухати. І тому десь, ви знаєте, раз на місяць ми з цією людиною обов'язково зустрічаємося в ефірі і обговорюємо ті питання, які на даний момент, напевно, найтакі найболючіші, найактуальніші, про які варто було б з ним поговорити. І все це про дуже відомого українського політтехнолога, викладача, аналітика, публіциста Віктора Бобиренка. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго здоров'я, і я вас вітаю, радий бачити. Ага, я так розумію, судячи по кольору вашої сорочки, у вас нова робота, да, пане Вікторе? Ні, да я жартую. Але я дійсно буваю багато в прифронтових громадах, тому що в одному з проєктів роздаємо ми ремнабори тим домогосподарствам, які постраждали, ну, які побило там, повибивало вікна там, чи ще щось. Ну, да. Це я жартую, пане Вікторе, звичайно. Ну, от, власне, ви... Зате я дуже в темі, що там відбувається, як десь, тось. От ми зараз про все це поговоримо, безумовно, тому що, ну, як би, ясна справа, що ми тут, я не військовий точно, тому я не буду там обговорювати якісь військові аспекти, але враховуючи, що ви проживаєте в місті Суми, і, відповідно, звичайно, ну, скажімо так, увага всіх прикута до вашого регіону, тому що постійно йде мова про те, що Суми можуть стати наступними, скажімо так, пунктом в спробах розтягнути знову фронт. Те, що відбулося в Харківській області, нібито може розповсюдитися і на Сумську область. Ну, тут, звичайно, є нюанси. Але дуже цікаво тут просто прослідкувати, що відбувається з вашої точки зору, наскільки влада готова. Ну, про військових тут ми нічого коментувати, звичайно, не будемо. Сподіваюся, що готові. Але, ну, от, власне, що відбувається з побудовою, знову ж таки, фортифікації. Ну, я маю на увазі те, що можна публічно говорити і так далі. Бо, я думаю, ви дуже зацікавлена особа, щоб навіть так, як під Вовчанськом, не вийшло. Бо скільки кілометрів від Сум по прямій до лінії, до кордону? От, де я зараз сижу, мені GPS до поста на Юнакарки 36. Ну, тобто, як би, да, питаннячко дуже навіть актуальне. Тому прошу, розкажіть, будь ласка, про це, щоб, ну, з того, що публічно варто говорити, звичайно, бо, ну, я думаю, це питання дуже-дуже важливе. Ну, видимо, що будується кругом, не тільки під Сумами, да, там, де можна там привезти, здавалося б, Зеленського, показати щось, бліндаж, ось окоп, все красиво, там, типа, понятно, що щось роблять і показушне, мабуть, для того, щоб, ну, у нас же ж Потьомкінська деревня, наше все, це те, що ми в спадок від імперії теж перенесли собі. От, але, видимо, будується, ну, там, от там, я їду там в сторону Білопілля на північ, там, чи в сторону Тростянця-Хтирки на південь, будують кругом, кругом, кругом будують. Я не військовий інженер, щоб сказати, наскільки правильно, наскільки воно коректно, там, кругом зуби дракона, да, от там, де кажуть насипано, ну, воно і логічно, там, є, що вони так складені, ну, дорога не перегороджена, ну, щоб люди могли соватися, але видно, що, ну, там, що вдруг що там, і хоп, бистро, ну, поставлять, і воно буде перегорожено. Так що, але я бачив розбитий один. У мене таке відчуття, якщо його можна кувалдою розбити, то, мабуть, туди ж не доклали цемента. А раз не доклали цемента, ну, я би зреагував як там, типу, взяв би якісь проби, да, наняв би експертів. І там, типу, а що таке? То, що якщо русський танкіст зможе підійти до зуба, цього ударить кувалду і він розсипеться, то це щось не то. І хтось должен за це сісти, мені здається. Да? От, немає зараз часу для того, щоб, скажімо, зайнятися цим. Наша організація системно раніше займалася антикорупційними розслідуваннями, але так виходить, що зараз ми трошки... Ну, частина людей воює, а я і там зайнятий ще, ну, ще колега там ще, ну, от в таких гуманітарних проєктах, ну, раз не воюємо, то це, ну, гуманітарні проєкти, і не ніколи. Ну, ми обов'язково займемося, я це обіцяю, мимо не пройде. То, що я тільки успіваю дивитися, там, типу, прозоро розійшов, вони ж всю інформацію не показують, там, тільки частково. Ага, а мені ж, я ж цим парням не вірю. І раз вони щось не показують, значить вони хочуть щось затерти. Да? І нам цікаво, наскільки
чому замовники, частина замовників там майже на мільярд, обласна військова адміністрація, да, в побудові споруд, але частина київські. Чому б не дати, наприклад, там в ті ж самі оці прикордонні прифронтові громади, щоб вони частину коштів освоїли? Ну, окей. Але створили от в обласні, в Сумській обласній військовій адміністрації, створили, я вже забув, як називається, окрему структуру, яка і є замовником. Ну, грубо говоря, але це не якийсь департамент, так, там, типа, ну, а нова структура. Ну, наскільки це доцільно, теж треба дивитися, там, типа, тому що щось дуже схоже на фірму «Рога і копита», да? Там, типа, хто там зіцпредседатель. Наскільки з замовником пов'язані підрядники, от ще цікаво, да? Там, наскільки вони близькі там, чи до Офісу Президента, чи до голови обласної військової адміністрації. Повторюю, там гроші не маленькі, 870 чимсь мільйонів, і такі тендера 20, 30, 50 мільйонів. Ми обов'язково глянемо. Тобто воно мимо нас ніде не дінеться. Будемо, якщо не буде вистачати інформації, там запитами зробимо. Тому що ну, не вірю я, що це, ми маємо справу з джентльменами. Проте, що роблять? Ну, то роблять, да. Наскільки ефективно? Ми ж розуміємо, що результативність і ефективність – це різні речі, так же ж? О, тому що ж можна, у нас тут намагались одні построїти взводний опорний пункт за 45 мільйонів, то можна за 45 мільйонів построїти. А коли там по рукам дали їм, ну, шум піднявся, то побудували за 11. Хоча я думаю, що якщо під Авдіївкою комусь розказати, що за 11 взводник побудували, то вони за голову схватяться. От, так що, щоб ми дуже чітко розуміли, що проблема є. Але ще що? Що ще я хотів сказати? Дуже правильно те, що мені подобається. Мені подобається те, що вивозять дітей з 5-кілометрової зони і навіть обов'язково вивозять, да, в обов'язковому явочним порядком, якби там приїхали і все, і вивели дітей, щоб, ну, і ну, тому що військовим важко, якщо там люди. Проте все одно є частина людей, які просто ніяк, ну, не хочуть виїжджати. Не хочуть виїжджати від слова взагалі. Ну, не заставиш, да? То стариків, ну що ж, не заставиш, хай будуть там. Хоча вони обуза, вони железна обуза, тому що хліб їм не привезеш. Там з ними якось погранці військові, там щось збираються. Ну, але що ж зробиш, якщо тітка кричить там, типа, хоч тягніть мене, утят не кину, все. От. Але більшість людей виїхали. Мало того, у нас оголошена евакуація вже офіційно з 4 громад повністю. Це на півночі середина Буцька, в центрі області це Ворожбянська і Білопільська, і на південному сході Велика Писарівка. Там, де Білопільська, це ми розуміли, щоб ми розуміли, откуда заходили в Тьоткіно, Руський добровольчий корпус, а Велика Писарівка, куди заходили на Граєворон, Легіон Свободи. От, то ці, ну, принаймні ці 4 громади вже там виселяють. Я от не знаю, тепер покритикуємо владу, да, там, типа, вони не знають, що робити з тими дітьми, куди, ну, взагалі людей вивозять. Ну, вивозять, ну, пропонують, да, десь там будемо гуртожитки селити, там на вибір дають, що хочете туди, не будемо називати. От, але от елементарне те, що проситься зробити, там, типа, виділіть бюджетні гроші, а це можна навіть, то, що я пам'ятаю, я працював начальником управління, коли в Алчевську, у нас Алчевськ замерз, використали з обласного бюджету кошти з резервного фонду, вони є. І це, ну, чималі гроші, тому що це 1% від всього бюджету, а бюджет області це десь 3 мільярда, то уявімо, що, ну, якісь гроші є, так? І візьміть всіх дітей, тих вивезіть там десь в Прикарпаття, в гори, я не знаю, в приймаючі громади, просто купіть намети, поставте там наметові містечка, і діти відпочинуть, і от оцього бахкання вони відпочинуть там 2-3 місяці, поки йде літо.
ніхто не шевелиться, ну, нікому не потрібно. А я би от тут би подбав про дітей. Ну, будемо сподіватися, що вони отямляться. Ну, хоча в мене шансів, здається, мало на це. Хоча б з оцих 20 громад це десь до 20 тисяч дітей. Та вивезіть їх, ну хай ті, що маленькі, що не можуть там ще 7-8 років себе обслуговувати, окей. Але 13+, умовно, всіх туди, і їм буде навпаки це цікаво. Вони там будуть грати якусь байнушку, якісь там зробіть їм, ну, я не знаю, волонтери якісь там, англійський хай вчать їх там. Це ж спортсмени можуть, тренер взяв і вивіз свою футбольну команду. І вони там десь біля дуба, біля смереки розділись, і в Прикарпатті ганяють той футбол, та й все. От, так що абсолютно без проблем. Не бачу тут проблем, але і це ж і в Сумській області треба робити, і в Харківській, і в Чернігівській, де бахкає. А то уявіть, Богдане, я приїжджаю днями в Білопілля, і тут бахнуло. Я так і здригнувся ж з непривички. І тут мене діти 10-річні заспокаюють. Дядя, не переживай, це не прильот, це ульот. Це наше бахнуло туди, на ту сторону. Тобто діти, у нас вже є експерти по бахканню. Він знає, що це бахнуло, що це там, то був град, а це був 155-й калібр, це наші там туди жахнули, там ответку якусь русським братям послали. От, розумієте, ну я би не хотів, щоб наші діти ставали експертами з таких питань. От, їй-богу, в чому завгодно, але не в цьому, щоб були експертами. Ну, вже стали, пане Вікторе, на превеликий жаль. Більшість з них. Повертаючись до питання про Суми, просто щоб, так би мовити, підсумувати нашу тему. Я ж кажу, ми точно не будемо лізти в воєнні питання, тому що це хай воєнні коментують, там, хто там де стоїть і так далі, тому подібне. Скажімо так, з вашої точки зору, чи є паніка? Тобто, як мешканці Сум і всіх решта частин регіону, взагалі, як вони реагують на все це, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що ми не знаємо, чим буде цей напад, чи він буде як на Харківщині, де він, по суті, забуксував в прикордонній зоні. Просто, на жаль, Вовчанськ знаходиться в цій прикордонній зоні, там 4 кілометри до кордону, що ж ти зробиш, власне. Да. І то як люди ставляться до цього моменту? Чи вони готові, чи злі, чи навпаки паніка, тікають знову, всі там їдуть на Франківські, Закарпаття. Що відбувається? От мені з цієї точки зору найважливіше. В самих Сумах паніки нема. Знову ж, ці громади, де бахкає постійно, то, ну, Білопілля, центр весь виселився, тому що вони бахкають в центр або бахкають там в районі сирзавода, то, скажімо так, в Білопіллі залишилось десь 40%, можливо, людей. Угу. Да? В Ворожбі. Зараз на півночі вони чомусь взялись Дружбу. Є така невеличка громада колишнього Ямпільського району, зараз Шосткінського. Дружба, і ту Дружбу, по Дружбі вони, в общем, колотять, то там теж люди виїжджають. А так, паніки немає, ну, в Сумах принаймні точно. Я не знаю, як в Києві ведуть себе діти. Ну, тут сирена грає, ніхто й ухом не веде. Малиші на качельках як гралися, так і граються. Мало того, я от їжджу в громадах, я задаю одне і те ж питання, там, типу, якою ви бачите перемогу? Да? І чотири варіанти відповіді. Сидить у мене, наприклад, 20 бюджетників, це старости, директори шкіл, ну, через яких ми, власне, шукаємо людей, які постраждали, щоб роздати ремкомплекти. Да? І от там, ну, такий мікротест, да? Там, типу, якою ви вважаєте перемогу? І чотири варіанти відповіді там. Статус-кво, ну, тобто, хто де став, там тепер і новий кордон. Да? Тобто, ну, замириться на умовах корейського варіанта. Другий варіант, там, типу, вихід на лінію розмежування там станом на 23 лютого 22 року. Третій варіант, кордони, вихід на кордони 91 року. І четвертий варіант, гори Москва. Ну, щоб Москву спалимо, то тоді буде перемога. Найбільше людей, майже нікого немає за перший варіант. Тобто, це люди, які в громадах, яким бахкає, прилітає кожен день, вони не хочуть миритися, що типу, там, що, хто де став, там і тепер буде, ну, фактично демаркаційна лінія. Ну і немає то, що всі кажуть, ну, це нереальний варіант з гори Москва. Але найбільша кількість людей – вихід на кордони 91-го року. І з чого я сміливо все-таки роблю припущення, що суспільство наше готове поки що продовжувати війну. Понятно, це так буде не завжди, будь-які суспільства втомлюються. От, але от вам і про паніку. Паніки немає, ну, як є, як то кажуть, опасіння. Да, там, типа, що, а чому?
не вірять владі. Якщо влада каже, ні, все нормально, стоїмо насмерть, там, типа, то їм не вірять, перепитують. Або там ще там. Ну, владі абсолютно не вірять, не вірять. Єдиному марафону не вірять. То, що там же ж, ну, ті, бахкають все по принципу «все хорошо, прекрасна маркіза». От, і питають там, типа, Вітя, ну що там буде, який твій прогноз там, ти ж Ванга. Я кажу, а що єдині новини кажуть? Ну, кажуть, як ото, хто на плюки правду думає, да, так, як, хто ж в наш час там єдиним новинам вірить. От, але між тим, ну, цікавість є. Тобто у людей зібрані якісь тривожні, можливо, чемоданчики. Я знаю, що у всіх моїх сусідів, наприклад, там, ми ж пережили, що таке бензина нема. Да? То у кожного тепер каністра з бензином стоїть, на всякий випадок, там, типу, щоб бжум, залив бензин і чкурнув. Да? От, тобто, якщо на всякий случай всі готові, виїжджати, якщо напад буде, але всі в принципі спокійно, поки нападу нема. Ну, я всім пояснюю дуже запросто, що там, типа, що народ, що в 21-му сторіччі немає такого, в принципі, поняття, як зненацька напали. Їм для того, щоб треба підтягнути, да, там зараз констатують, що північніше Грайворона, на північний схід від Грайворона, десь за 30 кілометрів. У них там вони збирають якусь живу силу, але техніки небагато, це живі сили 1010, а Грайворон, це ж вони можуть іти, скажімо, і в бік Ахтирки, тобто Сумську область, але і в бік Богодухова, в Харківську область. Тобто в бік Ахтирки, це ясно, що у них тут чим помазано? Зайти на наші газонафтові поля, ну і скоротити наш видобуток газу і нафти. Да? Тобто це перспективний напрямок для них, можливо. І на Богодухів, щоб перерізати фактично трасу і залізницю, і автомобільну трасу Київ-Суми-Харків. І щоб в Харків міг тоді тільки через Полтаву ну, снабжатися. От понятно, що у них, да, Писарівка там, ну, під загрозою. Ну, Писарівка і вся й виїхала. Вона за 7 кілометрів від Росії. Я приїжджаю, говорю з головою громади, а там, типа, скільки у вас постраждалих дворів? Вона каже, 800. Причому деякі вже по другому, по третьому разу. Ви уявляєте, 800 постраждалих, ну, без вікон стоять. Ну, там десь ставлять вікна, десь уже перестали ставити. Там згорів у них повністю, ну, там, де клуб, потім щось таке. От, так що так живе Сумська область. З одного боку, наче біля фронту, ну, в Сумах абсолютно все працює, там в п'ятницю ще й сісти ніде. От, але, ну, якби сапасочка, але люди там живуть, і особливо, якщо Путін розраховував, що він викличе тут паніку, то щось у нього не вийшло. А, мало того, що тепер, ми ж українці, щоб ви все знали про українську ментальність, ті списарівки, хто виїхали, я от їздив, і вчора тітку підвозив одну в Білопілля, підвожу, вона, ну, типа, мене діти до себе забрали в Суми з Білопілля, да? Але, а чого ж ви туди їдете? Ну, треба хату провідати і огород пополоти. Отак. Огород же ж ніхто не відміняв, він же засаджений. То тепер, каже, хата в режимі дачі. Там, типа, вона 2-3 дні все одно приїжджає і живе. Ну, бахкає, ну, а що ж зробиш, бахкає та й. Зрозумів. Ну, це важливо, тому що, да, дійсно, дуже шкода, звичайно, всі прикордонні регіони, але Сумщина, яка вже один раз це все пережила, дуже не хочеться, щоб другий раз ця історія була, і я дуже сподіваюся, я точно не збираюся там оцінювати ніякі військові дії, просто дуже сподіваюся, що в Сумській області ще краще готові до подібних дій росіян, ніж це було на Харківщині. Я так просто зі свого цивільного дивану скажу, не буду нічого казати, бо, знову ж таки, в мене є багато інформації, але я вважаю, що я не годен про це говорити. Хай про це говорять люди відповідальні і ті, хто носить погони, скажімо так. Добре, я от хотів ще вас спитати, от про що ви сказали про настрої людей, яким чином там люди готові і не готові. А якщо, скажімо, екстраполювати, в принципі, от, на всю країну, ваші оцінки нинішнього психологічного стану українського суспільства, чому?
Питаю, тому що ну фактично десь березень-квітень це був, напевно, ну яма найбільша, яка тільки могла бути. Звичайно, потім було голосування за американську допомогу, яке дало хоч якісь ну сподівання, я б сказав. З іншого боку, опять почалися величезні проблеми з електрикою. Тут почався великий наступ росіян. Уже ну він і не припинявся насправді. Почалися оці історії на Харківщині. Що відбувається? Тепер почалася посилена мобілізація. Отже, все це разом що дає? Тобто люди що? Люди вірять, не вірять, хочуть, не хочуть, куди хочуть, як хочуть, кого люблять, що не люблять. Ці ваші спостереження дуже цікаво було б послухати, пане Вікторе. Я хочу, щоб ми всі знали, що будь-яке суспільство втомлюється від війни. І українське не є виключенням, і російське, до речі, теж. Тому рано чи пізно кількість тих, хто от підтримує, от я кажу, тестовий варіант, от те, що я кажу, а що ви вважаєте перемогою? Да? І буде меншати тих, хто буде хотіти вихід там на кордони 91-го року, хтось скаже, та нащо нам той Крим? Да? Таких буде більшати. І врешті більшатиме оцю позицію, за яку зараз навіть в прифронтових громадах немає нікого. Що та хай вже там, а головне, щоб був мир, щоб припинили, головне перестати стріляти, як той казав, і там демокраційна лінія, щоб за якісь зайшли блакитні шоломи, і щоб все там, всі розійшлись по домам, всіх дімбільнули там, і почалось мирне життя, навіть ціною втрати частини території. Такі настрої будуть по-любому посилюватись, а буде менше тих, хто готовий до війни, до переможного кінця. Тобто переможний кінець зараз уявляється в більшості українців, це вихід на кордони 91-го року. Відповідно, аплодисменту залежний Офіс Президента і наш Президент мімікрують під суспільство, і тому теж у них зараз войовничий запал. Я думаю, що ми з вами, як дорослі люди, цей войовничий запал мусимо підтримувати як можна більше. Хоча нам можуть вже дорікнути, там, що ти кричиш, що там війна до побідного кінця, йди сам воюй. От, там, я, власне, ну, знаю, що таке, ну, я таке ж часто і чую. І тому, якби... ну, мусимо знати. Але зараз, станом на зараз, більшість суспільства готова продовжувати війну. Хтось, звичайно, хоче відкосити від мобілізації, і такі є. І мало того, ну, усіх железний атмаз, а що за них воювати, як вони крадуть? Вони роблять тут бізнес на крові, а ми за них воювати будемо там. От, це дуже часто... нездоровий відмаз. Ми збирали фокус-групу чоловіків 25-50 років, шестеро, і проводили, говорили з ними там, чому ж вони насправді не хочуть воювати там. І тільки один чесно сказав, я боюсь вмерти там, типу, тому і не йду. Але більшість от сказали, ну, всі сказали про корупцію в Україні, сказали всі, всі все знають, про яйця по 17 гривень знають всі, всі вже там кого треба прокляли. От, але от я би сказав, що говорять, каже, ну, от я з вищою освітою, да, мені, ну, мужчина каже, я працюю там викладачем в закладі вищої освіти. Ну, доцент. От, я піду, і зараз якомусь буду, ну, молокососу, який там лейтенант, а я рядовий, кафедри не закінчував, і мені каже просто, ну, некомфортно дуже туди йти. Тобто, я не те, щоб там боявся, та й можеш там, не обов'язково, що мене ж там на ноль пошлють, да, там, в нульову лінію, але каже, я боюся цього, що там, типу, у мене якийсь є соціальний статус, а в мене будуть ноги витирати. Тобто, отакий страх є. От, у багатьох людей. Плюс, ну, є дуже суто гражданські, да, якби піджаки, які там типа бояться оцього, я начальник, ти дурак. От дійсно, от це дуже багатьох, ну, охолоджує страх, як охолоджує. От,
Тобто ось вам ще, да, плюс банально там, ну, тяжкої праці не хочу, там, типа, це ж заставлять, це ж треба окоперити, або десь там в танкові ковирятися, там, типа, я там, типа, інтелігентний чоловік, от таке все. От, я кажу, ну, я задаю наводящі питання, ну, от якби взяли там, ну, не знаю, там, кладовщиком, там, чи, наприклад, там, замполі, там, кудись. Він каже, ну, я би там розглянув такі питання, ну, ти розумна людина, каже, тут же ж парірує, каже, аж понікається, що такі должності вже всі зайняті, і там вакансій, як ото, м'ясокомбінат заявок не прислав, да? Ну, от, так що десь, отак, щоб ми розуміли, загалом, отакась, отак, я думаю, ситуація. Почув. Я би ще хотів от який момент уточнити, дивіться. Ну, уже очевидно, що от, на жаль, нинішня влада постійно через свою любов до соціологічних опитувань знаходить якесь, наприклад, це у них тактика така, стравлювати, скажімо так, різні частини суспільства, тобто вони знаходять, наприклад, якусь больову історію, от вони бачать, що, наприклад, українці погано ставляться до тих, хто поїхав, да? І от вони починають накидати на цю тему, ми пам'ятаємо ці накручування і так далі. Але у нас зараз дуже, звичайно, знервоване суспільство і так далі. От мені просто цікаво, наскільки, в принципі, у нас зараз зберігається якась єдність. Чи вона є хоч щодо чогось, чи вже ні. І головне питання, от знову ж таки, щодо тієї ж таки влади. Я в жодному разі не збираюсь там зараз знову там говорити про якісь там уявні нелегітимності Зеленського. Це взагалі не тема для розмови, про що ми говорили з самого початку. Але мене цікавить, в принципі, наскільки суспільство стало більш... вживати російську пропаганду, бо у мене щось останнім таким часом враження, що люди стали різко більше сприймати все це лайно. Може, у мене таке враження. От тому цікаво, от, знову ж таки, ваші спостереження, бо ви часто, от, як ви кажете, просто ходите серед простих людей, слухаєте, що вони говорять, як вони це сприймають. Тому дуже цікаві ваші спостереження. Прошу. Я скажу, що ми об'єднані як ніколи, незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, тому що у нас міцні горизонтальні зв'язки. У нас сильне, як виявилося, сильне місцеве самоврядування. Я тут би деяким головам громад ставив би пам'ятники, то що я от буваю в громадах, яких там по пів громади рознесло. Те, що роблять там працівники цього самоврядування, ну це коштує, я би оцінив це дуже високо. За рахунок горизонтальних зв'язків ми якби єднаємося. Да? А що нас роз'єднує? Корупція у владі роз'єднує, і нас роз'єднує несправедливість, да? Що там типа когось забирають і тримають. От, забрали редактора «Економічної правди», да? Так. А Женю Кашового щось ніхто не забрали, у нього там десь ТЦК телефон, це бісить. А от аби у Жені Кашового забрали десь телефон, не дали йому Зеленському позвонити, тримали його десь там, а потім хоп, і він уже десь на полігоні уже готується в третю десантно-штурмову бригаду. Да? От це класно було би. І оце несправедливість, вона ж є і на місцях, да? Коли там я приїжджаю до родичів в Рівне. В Рівненську область. А вони кажуть, ну ось дивись, от у нас от всі отут пішли, всі, кому там від, умовно там від 20 до 50, всі там воюють на вулиці. Але там через квартал живе син Головихи, і він не пішов. А ще там є там мужик, який тримає три магазини, і його і син, і зять не пішли. Якось вибірково, розумієте? І це вибільшує. Оце те, що хтось іде служить, когось забирають, а когось ні. Це от до речі, це і на всіх фокус-групах. Це зразу на цю несправедливість вказують. Влада не може забезпечити реальної справедливості. Але ще раз, і от те, що ми, наприклад, там про те, що Зеленський нелегітимний, кричать тільки два дуріка, Путін і Лукашенко. Там у нас ніхто не говорить, у нас Порошенко не піднімає такої розмови, ніхто в опозиції не піднімає, ніхто з громадянського суспільства. Серйозні експерти, журналісти всі кажуть, окей, пливемо далі. Мені може не подобатись Зеленський, але я визнаю його легітимність. Він наш президент, він верховний головнокомандуюч. Цього ніхто не ставить під сумнів. І хай Путін заткнеться за цими своїми всіми вавками. Наші союзники не ставлять це під сумнів. У нас
легітимність батька ставлять під сумнів, легітимність самого Путіна, там, типу, який там Путін, блін, де його легітимність? Ну, хай Путін хоч наполовину легітимний, хоч для дяді Вані з Рязані, а батька нелегітимний і для свого власного народу, і для всіх навколишніх. От. І не їм говорити за легітимність Зеленського. Ми зараз, і це от свідчить, це свідчення нашої єдності. Ми, типу, блін, ми не піддаємося. І оце головна їхня ІПСО, їхня головна, це весняна була задача, вони хотіли розкачати лодку, як ото, як в тому фільмі ж їхньому, Іван Васильович міняє професію, що там, типу, війська збунтувалась, говорять, царні настоящі. От вони хотіли оце нам продати. Щоб війська збунтувалась. Ніхто не збунтувався і ніхто не збунтується. Фронт стоїть кріпко. Ну там якийсь там інцидент був під Харковом, але він швидко дуже подоланий був. Вони не про, ну, про десь пройшли першу лінію, але другу, третю там їм і не снилось. От, і там все локалізували. Понятно, що там великого наступу і не могло бути. Це була така у них своєрідна розвідка боєм і намагання відтягти наші сили. Українське суспільство стабільно впевнене в собі. Ми пережили весняну цю рецесію. Ну, спишемо це на те, що не вистачало вітамінів, був авітаміноз. От, взагалі, щоб ми знали, березень місяць самий суспільно нестійкий. Всім все погано. Нічого не подобається, тому що була позаду зима, і тому суспільство найбільше, будь-яке суспільство в березні, чому я, коли кажуть, що ти прогнозуєш, колись почнуть росіяни сипатися, кажу, ну або в березні 25-го року, або якщо ні, то в березні 26-го року їхні армії точно гаплик, вона побіжить. От, а чому в березні? Тому що це, ну, психологія людини. Наприкінці зими завжди саме страшно. Навіть зима не так страшна. Ну, це любого фронтовика спитати. Краще для фронтовика мінус 10 буде, хай, чим плюс 5. От, це вам любий розкаже. Тобто ми стабільні. Єдине, що нам не дає дихати, це корупція в державі. Нам дуже всім не подобається, що... Комусь війна, комусь мать родна. Але це ж претензії не до суспільства, а до державної влади. Тому що деякі крадуть, як наче в останній день. От, і ці всі розмови, ну, там, типу, вони там, типу, а чого ти думаєш, що крадуть? Ну, коли я бачу, що пов'язані підрядник і замовник, що мені думати? От що мені думати? От коли в якійсь громаді водогін, типа відновлення, але роблять новий водогін по вулиці, женуть, а називають це відновлення. Що мені думати? І якщо на це ще там виділяють 70 мільйонів, але виділяється з обласного бюджету, а не передали вони субвенцію в місцевий. Ну що мені думати? Ну от і виходить, що і там і хотів би виправдати їх, а не виходить виправдати. Найбільшою проблемою в державі Україна є комунікація влади і суспільства. Вони через єдиний марафон розказують, що попало. Хоча я колись спеціально цілий день дивився єдиний марафон. Суспільне, ну зараз Суспільне пішло звідти. Суспільне дає і класний новинний ряд, і деякі телеканали, в тому числі там і Інтер, і ICTV роблять гарні матеріали. Але те, що стосується новинного ряду або їхніх експертів, все в режимі «все хорошо, прекрасна маркіза». Тобто щось можна похвалити, а щось, ну, абсолютно убожество. Абсолютне. Просто, блін, ну так не можна робити. І вони не можуть бути в воюючій країні тільки одне джерело інформації. Але ж вони не пускають назад, там, що там вони викинули, «Прямий», «Еспресо», «П'ятий», щось ще. От тепер Суспільне вони викинули з єдиного марафону. От комунікація, влада, органи місцевого самоврядування, громади, да, нікакуще, влада суспільства нікакуще, вони з експертами не спілкуються. Найбільше, що потрібно було б, щоб вони випускали, і не то, що випускали, оці голів прифронтових громад, щоб поїхав голова Білопільської громади чи Писарівської десь в Польщу, десь в Бельгію, десь в Німеччину і розказував, як бабку
бабка плаче, то що вона з юнаковки не виходила, не виїздила 80 років, ну далі Сум ніде не була. А тут десь її забирають, хто зна куди, і як вона плаче. От знять сльози цієї бабки і показують, щоб приїхав і казав, я вам зараз щось покажу. Включав якийсь мобільний і показував, дивіться, он, баба Галя плаче. От, тому дайте Атакамс, тому дайте Петріот, ще, дайте ще плюс 1000 снарядів, і то бігом, от, і ми відіб'ємо цю орду. От, надо ж, треба, щоб була оця човникова дипломатія, щоб їздили туди Жадан, Забушко, хор Вільовки, щоб поїздив, повиступав, Червону Калину, щоб там стоячи підспівували десь в Парижі, в Берліні, в Лондоні. От що треба робити. А у нас їздять Стефанчук з такою, ну добре, з хорошим апетитом. Стефанчук з хорошим апетитом, да, там Єрмак. От, їм, вони не заходять. Хлопці, вас не сприймають, ви не заходите. Треба запускати когось іншого, щоб спілкувались. В общем, комунікація і назовні країни 2 бала я ставлю державі Україна. І всередині країни 2 бала. І то це по 12-бальній системі. Пане Вікторе, ну, просто ми вже стільки разів про це говорили, вже якби понятно, що нічого не зміниться. У мене навпаки враження, що Зеленський він взагалі окуклюється. Я от і вас питаю, я от постійно всіх, скажімо, розумних людей намагаюся в ефірах питати. Мені просто цікаво, тобто яке майбутнє очікує Володимира Зеленського, з якої точки зору? Абсолютно очевидно, що він вже повністю вичистив, тобто у нього в оточенні залишилось нікого, крім Єрмака. Все. Тобто всі люди, які не подобаються Єрмаку, звідти пішли, викинуті, отримали вже підозри. Навіть якщо вони там з самого початку були з Зеленським, або вже в принципі до нього вороги пішли і так далі. Тобто він остаточно і безповоротно повністю зробив ставку на одну людину. Я, чесно кажучи, такого не пам'ятаю, крім хіба що Балоги і Ющенка, але повторюся, все-таки у Віктора Андрійовича і близько не було такої влади рівня, яка була у Зеленського. Є, точніше, у Зеленського на даний момент. Відповідно, у мене питання таке. Що буде відбуватися, якщо це можна, у нас понятно, що ніякої політики зараз немає, щоб взагалі якісь політичні процеси, бо вже стало всім очевидно, що ніяких виборів не буде, чи мінімум там рік-півтора, це точно. Абсолютно очевидно, що у нас дуже складні часи, от вони і зараз будуть ще складніші, бо росіяни будуть перти, поки зможуть, бо у нас енергетика роздобувана і так далі, так далі, так далі, так далі. Що з політикою, що буде робити Зеленський? Ну, тобто, я розумію, що ці питання вже просто вже тут стоять, але ну, не можу вас про це не спитати. Ну, да, те, що от ви називаєте словом «макуклівся», да? Да, коли він уже в коконі, він оце, або в ванночці, як можна сказати, да, йому спину чмиють, і це Єрмак вигадав самий кращий спосіб управління Зеленським, а власне через це і країною, да? Якби Зеленський царює, але реально править Єрмак. Це дуже погано, це прикро, але вони не зміняться, вони не можуть уже по-іншому. Справа в тому, що Зеленський як нарцис ображається, якщо йому не аплодують. Йому перестали аплодувати за кордоном. Він на них щиро ображений, тому що ну, там і об'єктивно є за що іноді ображатися, да? Ну, по півроку затягувати з допомогою. Але і їм об'єктивно є за що ображатися на Зеленського, тому що теж ну, не можна ж по півроку затягувати з прийняттям, от як вони хоровод водили з законом про мобілізацію. Тобто, чого не ви звинувачуєте Захід, а не бачите своїх прикрих помилок? От, тобто тут не зміниться нічого, тут як було, так і буде. Єдина можливість впливу на Зеленського – це через союзників. Коли вони, скажімо так, вимагають щось в обмін на зброю і гроші. Проте, я думаю, що там сидить же ж Подоляк, він говорить Володимиру Олександровичу приблизно наступне, що Володимир Олександрович, та не треба боятися, куди вони дінуться з підводної лодки? Вони все одно будуть нам надавати допомогу, що б ми не робили. Хоч ми тут почнемо тут, ну не знаю, там скручувати опозицію, не просто не пускати за кордон, а плювати в їх там показово, там чи ще що, вони все одно будуть нам допомагати. Тому що ну, от в такій ситуації. Це я порівнюю з ситуацією, коли ну, якийсь бандит або хуліган, да, він, там, що б він не зробив, він знає, що мати його буде ховати, мати, якщо йому буде на СІЗО приносить
пайку, і мати завжди буде його виправдовувати. Да? Там, типу, що ні, мій синочок просто в погану компанію попав, а він не, там, не хуліган, там, не злодій. От, от приблизно вони себе так ведуть, як якийсь гопнік, да? Ну, вони гопніки і є. От вони себе ведуть відповідно, що там, типу, ви нікуди не дінетесь, ви будете нам все одно допомагати. І тому ми можемо тут прикрутити свободу слова, ми можемо продовжувати красти, і нам нічого за це не буде. Але ж вони не розуміють, що це ж тільки до кінця війни. І якщо відпетляє сам Зеленський, тому що ну, Зеленському важко щось буде і пред'явити, тому що він же ж не голова уряду, він же ж не підписував тендерних яких зобов'язань. Да? Ну, до речі, як і Єрмак. От. Але коли будуть брати замовників, підрядників оцих всіх крадівництв, да, і вони будуть давати покази, то хтось рано чи пізно буде давати показання, що там куди вони носили, а ви куди носили. От. І тому само Зеленського якби після війни, ну, я думаю, що йому дадуть якусь індульгенцію, дадуть можливість поїхати десь, де у нього вілла в Італії, там, чи в, десь під Голлівудом, і навіть там відосики знімати в Голлівуді. От, а от для Єрмака і компанії все надзвичайно важко. Вони тому і не хочуть випускати владу з рук, тому що їх будуть доганяти. І я би не навангував дуже райдужного майбутнього Єрмаку. А як Янукович, він в Росіюшку втекти не зможе. І, от. Так що, по-любому, оце те, що вони створили, ну, їх же ж ще ж задовоєнне, ще Вагнергейт же ж, я, наприклад, не забув там. І ми знаємо, що зрада не має сроків давності. Тобто Вагнергейт ще треба згадати, потім треба згадати шашлички, розмінування Чонгара Перекопа. Я би йому згадав мирні перемовини. Я нагадаю, що два роки перед війною це курував пан Єрмак, ніхто інший. Я це дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю це, як у нас там вічне перемир'я, чи як воно там називалося, у 20-му році, там ще якесь. Як Єрмак через кожні 2-3 місяці пробував підсовувати якусь чергову хрінь, яку ми мали підписати з маріонетками тоді Кремля, з ДНР, ЛНР так званих. Я думаю, хтось забув. Я, наприклад, йому це не забув. Я думаю, багато хто не забув. Ну, але хто його знає, коли ця війна закінчиться, чим вона закінчиться, тут складно сказати на даний момент, на превеликий жаль. Добре, просто от з урахуванням того, про що ми з вами сказали, що Зеленського то умовно дадуть поїхати, скоріш за все, а Єрмаку ні. Ну, ми ж, я не знаю, що там розуміє пан Зеленський, чесно, от не беруся, от правда, влізти в його голову. Але що стосується Єрмака з його прекрасними, скажімо так, помічниками в вигляді Татарових, там Шурми там, і всіх інших прекрасних цієї тієї флори, фауни, він це прекрасно розуміє. Вони прекрасно розуміють, що вони кревно залежать від того, що буде з Зеленським. Відповідно, що вони будуть робити? Ну, тобто, ситуація для них хрінова, тому що якби без перемоги у війні шансів на переобрання великих нема. З іншого боку, ну, типу, вони ж якби все роблять по якості свого управління, щоб ця перемога була неможлива, хоча б такій версії, яка це буде сприйматися як і саме перемога. То що вони будуть робити? Ну, от мені цікаво ваші прогнози. Уже, здається, нікого не лишилося. Всіх вже зачмиріли, всіх повольняли, всіх там нікого нема, крім Зеленського. Ну, і що вони далі будуть робити? Хто у них винний? Тепер буде в усьому Сирський. Він вже хоче без угла, яка на нього стартує. Хто тепер поганий наступний? Хто тепер, не знаю, Буданов, Малюк, кого там ще треба звільнити? Просто от, я не можу зрозуміти, от що вони будуть далі робити? Мерів знімати знову чи що? Може, у вас є версії? Ну, будуть шукати винних, будуть шукати стрілочників, тому що не може ж найвеличніший лідер сучасності бути винуватим в якихось провалах України. Але справа в тому, що армія вистоїть, і нас чекає можливо, найстрашніша зима, ще страшніша, можливо, ніж зима з 22 на 23 рік. От, але ми переживемо і цю зиму, дасть Бог, за допомогою союзників у нас не буде проблем, у нас 50 мільярдів прийнято від Європи, ну, в общем, ми переживемо. І бюджет наповниться, хоча зараз там лякають, що там десь 15 мільярдів вже на наступний рік же ж прораховують, там треба шукати. Найдуть нам ці гроші, або принаймні дадуть російські гроші дадуть нам в користування, да? Тобто
Це не питання. Але перше, що дійсно Зеленському, щоб йти навіть на другий термін, треба йти з перемогою, тому що, а якщо ми не візьмемо Крим і Донбас, більшість людей не буде вважати це перемогою. Да? Буде, навіть якщо будуть погоджуватися, що вже давайте, окей, давайте замиряться, там вже є, тому що заморились, тому що діти на фронті, тому що там все, ліж би не було війни. Будуть суспільство наше ж теж ще ж, скажімо так, ми ж самі як суспільство підлітки ще, да? І будемо шукати винних не в собі, а в комусь. І цей винний буде Зеленський. Зеленський, відповідно, захоче перекладати, весь час перекладати, шукати інших стрілочників, перекладати вину на когось. Да? І тепер можуть стати і Сивський, і там хто завгодно, і Шмигаля можуть поміняти. Тобто будуть там шукати, що, хто винуватий, що робити. Да? Це перше. Але от мир, наприклад, настав, і вже ж пора ж там щось робити. Вони прорахують, якщо Зеленський не виграє, а він по-любому не виграє у Залужного вже зараз, а далі буде гірше, це по-любому, то вони будуть намагатися якомога довше тягнути, не відміняти надзвичайний стан і не демобілізовувати армію. Це теж буде надзвичайно довго. Але тут, я думаю, що союзники швидко там можуть важелі впливу знайти. Уже, ну, якщо там немає війни, то можна вже ж не панькатись з цим режимом. Це ж він зараз, цей режим, в особливих умовах. Да? Коли там вони люблять чи не люблять режим, але гроші дають, тому що вони ж дають гроші ж, не режиму, а державі і народу України. Тобто буде затягування, і вони зараз уже ці вудки закидають. Єрмак казав, та ще як війна закінчиться, ще рік не можна відміняти надзвичайний стан, то що треба ж відбудовувати. Ага, Андрій Борисович, хорошо, да, інтересно. Потім вони будуть наступне, що їхня яка буде стратегія, а як би не пустити на вибори Залужного? Або там, типа, умовно там. Ну, вони не розуміють, що якщо не Залужний, будь-хто, хто висунеться, будуть всі голосувати, там, аби не Зеленський, там більшість, да? І він не пройде. А Залужному він програє ще в першому турі, тобто там з отривом, зі свістом. Вони цього не розуміють і будуть намагатися використати, ну, як метод Путіна, да? Коли Путін Навального, ну, як, що він зробив з конкурентами, Навального вбив, там оту жінку, я вже забув, якась там була лібералка, вилазила, її не допустили, і там, типа, зробили тільки ручних, там якихось там випустили, чотирьох прізвища, яких ніхто й не запам'ятовує, то ібо нефіг, тому що, ну, а хто вони такі там? Путін і хтось там. І отак само і Зеленський захоче зробити, щоб, ось є Зеленський, нема альтернативи. Але і знову ж цей метод програшний, і я думаю, що вони хотітимуть його відіграти, але не відіграють. І таким нехитрим способом прийде, ну, наприклад, той же Валерій Федорович Залужний там, і легко виграє вибори. Тут навпаки, тут інша проблема, Богдане. Тут якби щоб у нас я скажу, що суспільство ще не доросло, щоб не вийшло, що ми з одних ветеранів війни набрали список Залужного. Да? Ми вже ж один список бачили імені Зеленського. Да? Список, де ноунейми були. Головне, щоб був не в політиці, щоб не системні політики. І ми бачимо, що ганебнішого парламенту в Україні не було. Мабуть, і корумпованішого теж. Да? Хоча корумпованих парламентів ми бачили і бачили. Дуже багато на своєму житті. Та вони всі були корумповані по великому рахунку. Хтось більше, хтось менше. Такого, щоб це був ще, ну, наскільки непрофесійний, наскільки там трешовий, такого ж не було ще парламенту. І понятно, що треба не вляпатися в цю калюжу ще раз. Треба, щоб умовно партія Залужного представлена якимись науковцями, якимись мислителями, якимись діячами культури, там, спорту, можливо, да? Але щоб це було широко представлене, але найбільше, щоб це були якісь фахівці.
які економісти, там, ну, от, і спеціалісти в темах, да, там, типу, в енергетиці. Тим більше, що в нам буде відбудова, і союзники готові будуть допомагати, і інвестиції будуть, якщо буде мир, будуть страшні. Буде щось на кшталт плану Маршала. От, і треба, щоб відбудовою керували професіонали, а не щось, типу, як у Зеленського. І не просто там, типу, військові. Тому що порядна людина – це важливо, але є ще 5 критеріїв успішності керівника. Ну, це всього лише один. Можливо, він найважливіший. Керівник має бути порядним. Тут питань нема, але ще плюс 5. Ну, дай Бог, щоб більшість того, що ви зараз сказали, пане Вікторе, так і було. Я завжди люблю ваші оптимістичні прогнози, але знову ж таки вам можна, бо ви при свого часу перший, хто сказав, що президентом стане Зеленський. Тому, відповідно, будемо сподіватися, що ці ваші прогнози будуть теж настільки ж влучними, як я, і той. Я, до речі, сказав, що Янукович не добуде. Ага, ну, от бачите, ще один. Да. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, що, ну, все-таки я сподіваюся, що те, що зараз відбувається, не дивлячись на те, як би воно там безпосередньо не закінчилося, це вже історія, на мій погляд, незворотня. Хоч постійно про це дискутуємо, все ж таки, мені здається, незворотня. І вже вороття в те, що було до 24 лютого 2022 року, не буде в усіх сенсах цього слова. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Віктор Бабаренко, відомий український політтехнолог, пробачте, громадський діяч, публіцист, науковець. Підписуйтесь на нього, до речі, в Фейсбуці, де він багато цікавого пише. Ну, а вам, друзі, дякую, що дивилися і слухали. Побачимось, почуємось.